29 листопада в обласній філармонії мав відбутися концерт Христини Соловій. Проте кропивничани, які придбали квитки, на нього так і не потрапили. Працівники філармонії причин відміни виступу не називають і говорять, що надають артистам лише майданчик для виступу. Квитковий оператор «Карабас UA» в свою чергу повідомив, що про перенесення події її організатори повідомили вже після її запланованого початку. Сама ж Христина ввечері виклала сторіс в Інстаграм, де написала, що через загрози російських обстрілів концерт переноситься на березень. Ну, ми зібралися, пішли, десь прийшли за 20 хвилин до і побачили, що ну десь людей 40 на вулиці і чогось не заходять. Ну, я подумала, що ну зачинено, ну може зараз вийдуть. Я кажу, що дивися, ну якийсь файлик як просвічується. Давай подивимося, що там. Ми підходимо до афіші. На афіші ж написано, що там 29 число, що якби все в силі. На файлику написано, що з повагою там організатори, але ваш концерт перенесено. Люди були шоковані, тому що хтось їхав взагалі з інших міст, хтось їхав з області. Афіш про ті заходи, які проводить філармонія, ніде нема. Захід Христини Соловій – це комерційний захід, і їхні афіші висять. І все, що стосується, вони у нас орендують приміщення. Власне тому все, що стосується попередження людей про те, що відміна заходу, так само претензії до них.